Вітаю в ефірі інформаційний підсумок понеділка у викладі кореспондентів Суспільного. У студії працює Юлія Вознюк. Сьогодні у випуску. У Вінниці до армії призвали 70 строковиків. Родина Робакізи із Вінниччини усиновила 9 дітей сиріт. Таблі шкарпетки, хустки, солодощі та засоби гігієни для людей похилого віку привезли учні Вінницької школи ліцею номер 7. У будинку офіцерів для юнаків, яких призвали на строкову службу, влаштували проводи до лав Збройних сил України. До армії поки що набрали 70 вінничан. Про це Суспільному розповів військовий комісар Вінницького об'єднаного військового комісаріату Олександр Данилюк. Всього ж по місту мають призвати 125 строковиків. Осінній призов триватиме до грудня. Оля Горел розповість більше. Поки Віталій збирається, в сусідній кімнаті чекають батько та дві бабусі. Хвилюються, кажуть, всі. Кілька тижнів тому в поштовій скринці батько знайшов повістку. Я йому її вручив, і він пішов на медкомісію. Він сказав, не треба, я сам піду, я сам буду служити, все як має бути. Батько військовий колишній, 24 роки я відслужив. Сам Віталій реагує дещо стриманіше, каже, вже налаштувався. Одна на призовну комісію, одна на святкування сьогодні. На все повістки треба. Я прийшов, вона вже вдома була. Трошки підстава була. Перша думка, все, я попав. До магістратури я не прийшов, ну, виходу немає. Готовий служити? Більш-менш. Трохи себе настроїв вже, а так, не знаю, там буде видно. Серед тих, хто сьогодні проводжає Віталія, дві бабусі. Бабусі є бабусі, онуків люблять більше, ніж дітей. Ну нічого. Все буде добре. Знаєш, все буде добре. Главное, щоб мир був в Україні. От Віталік наш прийде і мир буде. Наступить в Україні. Вірити треба. До будинку офіцерів вирушають всією сім'єю. Сюди сьогодні запросили близько 70 призовників із родинами та старшокласників з усіх шкіл міста. Служитиме цьогоріч і Валерій Поліщук. На проводи прийшов із дружиною. У мене папа служив, всі брати його служили. І так, по родині. Вони лише в червні цього року побралися. За словами Марини, ще навіть не встигли медовий місяць відгуляти, бо зайнялись облаштуванням помешкання. Втім, за словами Валерія, звістку, що він іде до армії, дружина сприйняла спокійно. Буде чекати. Так, чи буде чекати зараз? На даний момент це гордість, що чоловік має йти служити. Ну, бо всі хочуть якось уникнути цього. Під час осіннього призову необхідно набрати близько 125 строковиків, розповідає вінницький військовий комісар Олександр Данилюк. Наразі, каже, є 70, всіх інших шукатимуть до грудня. Проблема відповідна є, це пов'язано перш за все з тим конфліктом, який зараз у нас проходить на сході України, це операція об'єднаних сил. І десь є дуже великий страх батьків, що їхні діти можуть попасти туди. Ну, я як військовий комісар і все керівництво Збройних сил заявляю, що призовники до участі в операції об'єднаних сил залучатися не будуть. Наразі триває призов юнаків віком від 20 до 27 років. Ті, хто має вищу освіту, служитимуть рік, всі інші – півтора. Вони будуть на повному державному забезпеченні. Окрім того, найсумлінніші зможуть отримати і позапланову відпустку, каже військовий комісар. Вони будуть ходити в арту, вони будуть проходити службу в частинах забезпечення, розумієте? Відповідно, кожен командир має право відпускати позачергову відпустку терміном до 10 діб додому. Хвилини мовчання за загиблими на сході бійцями, гімн України та концерти з піснями та танцями. Так хлопців мотивують до служби в армії. Армія здорова, своїй батьківщини, армія – це доля і сім'я захисника. Завершили свято врученням подарунків. Вже завтра хлопців чекають на комісіях, де вони дізнаються, хто і де нестиме службу. Ольга Горел, Володимир Черньков, новини на Суспільному, Вінниця. Сьогодні останній день обігу однієї, двох та п'яти копійок із жовтня. Дрібні монети поступово вилучатимуть. Протягом 3 років копійки можна здавати в банки без обмежень. Заступник голови Національного банку Сергій Холод розказав, згодом планують вилучити з обігу й деякі банкноти. У перспективі банкнотно-монетний ряд гривні скоротиться із 17 до 12 номіналів. Так він наблизиться до найбільш вживаної світової практики. Усього залишиться 6 номіналів монет і 6 номіналів банкнот.
Це зробить витівкові розрахунки зручними, простими та комфортними. Хмельницькі рятувальники з'ясовують причини пожежі в місцевому магазині «Аврора», яка сталася сьогодні близько 14-ї. За однією з версій, загорілося у підвальному приміщенні. Про це Суспільному розповів речник обласних рятувальників Олександр Кутовий. Майже годину у диму був весь центр Хмільника. Сусідні аптеки та магазини зачинили, каже Кутовий. Травмованих немає. З'ясували, що вогнем охоплено торговельні приміщення на площі близько 200 квадратних метрів. О 14 годині 9 хвилин пожежу локалізували, а о 14.29 ліквідували. До ліквідації пожежі від ДСНС залучалося 10 чоловік особового складу та 3 одиниці спецтехніки. Відзавтра на Вінниччині розпочинається місячник добровільної здачі зброї. Про це Суспільному розповів старший інспектор відділу контролю за обігом зброї Нацполіції області Андрій Мельник. Громадяни, які добровільно принесуть до поліції незареєстровану зброю, уникнуть адміністративної та кримінальної відповідальності. Зробити це можна у найближчому відділку поліції, каже Андрій Мельник. Двічі на рік дані заходи проводяться з метою зменшення незаконного обігу зброї. Минулого разу було здано кількість близько 300 одиниць. Це такі заходи проводилися у квітні місяці. На сьогоднішній день очікуємо не менше. Протягом заходів від громадян, які виявили бажання здати з незаконного зброю, вони звільняються як від кримінальної, так і від адміністративної відповідальності. Дев'ятеро дітей протягом кількох останніх років усиновила родина Робакіце з Тиврова. На Вінниччині в цьому вони рекордсмени, каже очільниця обласної служби у справах дітей Тетяна Дорош. Всього ж у 2019-му в області маму і тата знайшли 40 хлопчиків та дівчаток. Як живеться у великій родині сьогодні, в день усиновлення, дізнавалася Ольга Орел. Мірабу 11, Артему 10, Тагіру 9. Ну, то я що, синок, ти як до пенсії, ти мені напомниш, скільки тобі років. Зараз найстаршої дочки поруч немає. Наталі 22, і вона заміжня, має власну доньку і живе окремо. Всі інші зустрічають нас у вітальні. До особистих кімнат мама просила не вести. Казала, прийдуть журналісти, то хоч в кімнату не ведіть, не показуйте, які обої, бо порвали. Це кімната хлопців, тут їх мешкає шестеро. Тут ось що тут сплю я, а тут Міраб, тут я, а тут Максим, а там Дамір, тут Рамір, а там Дамір. А тут мешкають Юля, Лейла, Сніжана, а іноді і Авеліна. У кожного вдома свої обов'язки. Мама з папою заробляють, хлопці буває, що прибирають. В себе в кімнаті. В принципі, кожен може допомогти, да. Якби так. Світлана і Зураб одружились, коли у жінки вже було двоє власних дітей. Після народження спільної доньки Лейли у Світлани виникли проблеми зі здоров'ям. А далі, як розповідає жінка, через помилку лікарів вона втратила можливість народжувати. Тоді, каже, впала в депресію, бо мріяла народити щонайменше 10 дітей і мати не менш ніж 20 онуків. Підтримав чоловік, вирішили всиновлювати. Протягом кількох років стали татом і мамою шістьом дітям. Півтора року тому взяли ще трьох. Тоді їм запропонували створити дитячий будинок сімейного типу. Вони відмовились. Ми не хотіли робити два господарства. Знаєте, як два господарства? Тут діти Робакідзе, а тут Іванови, наприклад. Що я їм скажу потім 18 років? Аби забезпечити дітей, родина тримає господарство. Допомагають старші. Дачі там живність є. Хазяйство трошки держимо, то телята, баранчики, баранів 10, свинок, семеро, поросят взяли, дві льошки і кнурика. Теличка, бичок оставили. Купляю участки, якщо є можливість, щоб кожній дитині було по участку хоча б. На запитання, скільки всіх Робакідзе, голова родини несе торбину зі свідоцтвами про народження і демонструє. Артем, 3, 4, 5, 6. 7, 8, 9, 10. Всі наші. Якщо сім'я, то повинна бути сім'я.
Крім того, з 2014 року, з початком російської агресії на сході України, Світлана з Зурабом стали волонтерами. Коли їздили до зони бойових дій, молодших залишали на старших. Це ми в Дебальцево були. Ось ознак Дебальцево. Хлопцям допомагали. Продукти возили хлопцям. Якби не було дітей, я б туди і пішла, мабуть, стоять за Україну. Це робота, і зіграла, мабуть, кров. Тому що в мене кров азербайджанська, чоловіка грузинська. Ми не могли вдома сидіти. Ми все, що могли, ми в своє время допомагали хлопцям, возили. Я не переживала, я розуміла, що якщо не я, то хто. Я пам'ятаю гради. Я неділю йшла в магазин, іду, я оглядаюсь і розумію, що ззаді нічого не летить, а я оглядаюсь. А приїхали, остання моя поїздка була, ми вже гнівані були, вже діти дзвонять: «Мам, ви скоро, що ви хочете? Ми подарок робимо вам». Ну, думаю, який подарок? Як ми під'їжджаємо до двору, наші всі діти, обкутані в флаги України, а Вілінка ще зовсім манюнька і теж так закутали. Ми, виходить, начали з автобуса, свого з буса, а вони всі кричать: «Слава Україні!». У них велика родина і всі з того радіють. Разом працюють, разом відпочивають, разом роблять уроки. В місцевій школі, в майже усіх класах та садочку є свій Рубакідзе. Я сьомий. І як от взагалі бути дитиною в такій великій сім'ї? Хорошо, маєш велику підтримку. Ну, не скучно. Весело гратися. На запитання, чому всиновлення, а не опіка чи дитячий будинок сімейного типу, Світлана Рубакідзе реагує зі східним темпераментом. Ми хотіли з чоловіком своїх дітей, а не государственних. Це ось мої діти. Ось вони Рубакідзе. Це будуть мої ось сини. У них будуть жінки, це будуть мої невістки і наші внуки. Ольга Орел, Валерій Черкашин. Новини на Суспільному. Вінниччина. Таблі шкарпетки, хустки, солодощі та засоби гігієни для людей похилого віку привезли учні Вінницької школи ліцею номер 7. Таку акцію «Милосердя» у Бриловському центрі соціального обслуговування зорганізували до Дня людей похилого віку, який відзначають завтра. Наталя Колодій розповість більше. Дар'я Козак навчається в 7 класі школи ліцею номер 7. Каже, про акцію «Милосердя» почула у школі. Зорганізували її до Дня людей похилого віку. Наша країна знаходиться в доволі важкій ситуації, тому благодійність завжди потрібна, завжди була і буде потрібна для людей, у яких немає можливості, можливо, навіть забезпечити себе. Зібрали гостинці та вирушили до Браїльського центру соціального обслуговування. Ми сьогодні привезли вам мило, рідке мило, зубні пасти, шампуні, зубні щоточки, щоб наші бабушки і дідушки були чистесенькі, гарнесенькі. Нині у центрі перебуває 36 підопічних, 14 чоловіків та 22 жінки. Найстарші мешканці – 95. 2 роки тому в Браїльському центрі зробили капітальний ремонт, залили підлогу, замінили електрику. Кожну кімнату обладнали меблями, встановили умивальники. 65-річний Петро Комісарик в притулку живе рік. 4 рази кормять, що треба? Кругом чистота і порядок. Як побритися? Через день побриють. Помитися так само. Завідувачка відділення Зоя Музика каже, люди самотні, їм бракує спілкування. Додає, на приїзд гостей чекають. Люди оживають, вони потребують спілкування. Теж їм приїдається спілкуватися з нами, тільки один з одним. То ми влаштовуємо майстер-класи, виготовляємо квіти, якісь робимо вироби, то вони розмальовками займаються, але спілкування не можна замінити нічим. Для літніх людей учні підготували концертну програму, декламували вірші, танцювали. 8-річний Андрій Лабенко 3 роки навчається в школі мистецтв, грає на акордеоні та співає. Виступав в Україні, Польщі та Греції. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, мамо, проводжай, запрягай коня для малого козака. В цьому місті і в цій будинку престарілих я ще ніколи не був. Я був тільки в госпіталі і в Вінниці. Мені важливо виступити і щоб подарувати радість. Мама Андрія Тетяна говорить, дітей до благодійності необхідно привчати.
Дуже важливо принести радість таким людям, які самотні, які мало радості в них і в житті, а тут хай така віддушина. Він вже раз виступав із своїм вчителем сольного співу Ольгою Мартиновською. Вони давали концерт благодійний також у Вінницькому будинку престарілих. Ось він ще тоді був зовсім маленький, думала, він злякається, але там його всі так любо сприйняли, теж бабусі плескали з дідусями і були дуже, дуже задоволені. Дев'ятикласниця Алла Поступайло грає на бандурі. Цього року закінчує музичну школу. Щоб вони не почували себе дуже самотніми, потрібно їм іноді, ну їм дуже приємно, а дивлюся в них сльози на очах, тому що їм приємно почути, як особливо наступне покоління, як воно розвивається. Наприкінці концерту діти роздали бабусям та дідусям пакунки з солодощами та засобами гігієни. Кожен клас організовував один подарунковий набір для однієї людини. У набір входили солодощі, печиво, цукерки, зефір, вафлі, сік, теплі шкарпетки хлопчикам, чоловікам і бабусям, дівчаткам хустинки. Листівки дуже гарні, дуже душевні, дуже гарні творчі роботи учнів 3-го класу. От, і є листівки, написані від усього класу. Дуже концерт красивий, я дуже довольна цим концертом, дуже хорошо. І велике вам спасибо, що ви були здорові і щасливі. Наталя Колодій, Ігор Самчук. Новини на Суспільному. Вінниччина. На 3 дні з 2 по 4 жовтня через ремонт водогону 7 вулиць у Вінниці залишиться без води. Про це Суспільному розповіла речниця підприємства Вінниця облводоканалу Юлія Калуцька. Ще у 3 мікрорайонах – Замості, Старому місті та Тяжилові – у системі водопостачання буде знижено тиск. Під час проведення ремонтних робіт з 9 години 2 жовтня по 23 годину 4 жовтня буде тимчасово припинено водопостачання за наступними адресами: по вулиці Гонти, Промислова, Північна, Гната Мороза, Дружня, Черешнева та Місячна. Також можливе зниження тиску в Замостянському, Староміському та мікрорайоні Тяжилів. Під час проведення ремонтних робіт буде замінено засавку діаметром 500 мм та встановлено 2 фланці. Для виконання робіт буде задіяно 5 одиниць спецтехніки. І на цьому ми завершуємо наш випуск. Більше новин дивіться уже завтра о 7:30. Нині я ж прощаюся з вами. Бажаю вам гарного завершення вечора та бережіть себе.